З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Києві Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва Борисов, Діма Білобров для вас. У цій студії ми продовжуємо інформаційний день вже в рамках програми Київголос. Це та програма, де ми разом із вами максимально комунікуємо, максимально спілкуємось завдяки нашому студійному вайберу. На нього ви можете писати свої питання, повідомлення, коментарі, реакції. Абсолютно будь-що. Номер його озвучує 098 009 вісімнульноль Окрім того, що ми транслюємось в ефірі Києва Фем на хвилях 98, так само, ми ще і в ефірі телеканалу Київ, тому аудиторія максимально охоплена. Тому долучайтесь, будь ласка, до розмови, тому що сьогодні є про що говорити. Отже, будемо говорити до речі, не тільки про що, а й з ким. Роман Лелюк, директор департаменту суспільних комунікацій, наш улюблений гість, який завжди приносить позитив, і завжди приносить, я не знаю, не тільки настрій, а й завжди приємні новини. А попри От. те, що новин у світі приємних дуже дуже мало дуже дуже мало. Доброго раночку. Добро добро раночку, будемо. Говорити про районні форуми, пане Романе, що це? Що, що це, це є? І з чим його їдять? З чим його їдять? Їх, ці форуми. Дякую за питання. Районні форуми в принципі і міські форуми розвитку громадянського суспільства виникли і започатковані у нас саме ну, в, системно, в столиці з 2017 року. Цього року, 2021 тисячі буде п'ятий ювілейний форум розвитку громадянського суспільства, загальноміський, який ми проведемо наприкінці цієї осені. Як виникла сама ідея форуму? Да? Тобто основне завдання департаменту суспільних комунікацій це налагодження Ефективного е, діалогу влади та е, громади. Ну, що таке діалог? Це взаємодія, це е, спілкування, це комунікація е, двостороння. ну е, і я вважаю, що все таки найкраща комунікація це комунікація пряма, офлайнова, коли представники влади і громади сідають за один стіл і працюють спільно над вирішенням тієї чи іншої задачі в такій напівігровій формі, але з серйозними питаннями. І от сімнадцятому році виникла така. Ідея і така потреба на запит громадянського суспільства. Що е, громадянське суспільство виявило бажання е, більш, е, більше спілкуватися з представниками влади для того, в більш неформальній обстановці да за круглими столами для того, щоб е, ну, спільно вирішувати, як буде розвиватися наше місто, і е, на ранньому етапі залучення вироблення міських політик, е, вироблення ініціатив, проєктів е, і так далі. І дуже гарно зарекомендувала себе така форма в 2017 році. На першому форумі розвитку громадянського суспільства до долучилася близько 300 300 інститутів громадянського суспільства. До форуму ми тоді проводили спільно з ІСАР єднання, з ну, потужною громадською організацією, яка займається розвитком саме громадна на розвиток громадянського суспільства в нашій державі. От і з того року ми цей прапор несемо, підтримуємо да і коли приймали нову програму розвитку громадянського суспільства, це було нашим принциповим рішенням, щоб більше закласти коштів на проведення форумів, щоб збільшити їх. Ми прийняли рішення, що будемо проводити міські форуми щороку, а районні форуми один раз на два роки. Тобто, це в програмі на три роки, у нас два, два роки перші і останні ми проводимо районні форуми. А міські кожного року, Ой, я перепрошую, да, да. які питання підіймаються, пане Романе? Здебільшого на цих форумах що обговорюють, які теми такі наріжні, наскрізні, так би мовити, От які постійно виникають, і яких не можна позбутися, і які так контекстуально вони дають нам можливість зрозуміти, про що думають кияни, про що думає громада, і хто учасники, звісно? Uh, хто учасники? Да? Uh... В принципі, які питання питання виникають з питання дійсно про те, хто учасники цих форумів, тобто ми розуміємо, що на цих форумах присутні активні представники громадянського суспільства, навіть ну не просто пересічні громадяни, а ті хто мають хоча б якусь маленьку, але над особистісну мету, які хочуть покращити свій під'їзд, будинок, двір, район, вулицю і місто в цілому, да, от в тій чи іншій які. Сі сфері, тобто це всі активні люди, які е, мають свою громадянську активну позицію. Е, ну е, кожен свою кожен своє бачення. Причому е, ну деякі мають абсолютно протилежне бачення однієї самої mm -hmm. проблеми. Е, але це вже добре, що вони приходять зі сталою позицією і активно готові її відстоювати. От е, питання, які піднімаються, також вони дуже е, дуже різні, в залежності від чому от виникла ідея проводити Проми в розрізі районів, тому що кожен а, район а, нашої столиці більше ніж абсолютно більшість обласних центрів нашої країни. Це близько трьох 300... окремі міста, так так. Ну ну брати такі міста, там Вінниця, Полтава, Чернігів, Суми і так далі. Тобто, жодне з цих обласних центрів не дотягує до району міста Києва, да, якщо це це таки а великі великі район, це більше трьохсот тисяч жителів угу. в місті Києві. Тому а, і які мають свої соціально-економічні особливості там. Культурні, інфраструктурні, навіть ментальні особливості саме тому і питання доволі різні піднімаються в кожному районі. Тобто багато локальних проблем піднімалося, Але якщо так узагальнити, всі да от ми цього року у нас пройшло 10 форумів. Ми вже в принципі маємо узагальнення, ми розуміємо, які питання на них підіймалися. То питання і місць виголу тварин. Да, от, ну, соціально активні громадяни для них це важливе питання. Це і питання е, розвитку роздільного збору сміття, це і питання е, розбудови місць відпочинку парк парків скверів, це і питання розвитку інфраструктури. Е, от Тобто такі от фундаментальні питання, які стосуються абсолютно всіх районів, якщо е, ну брати і е, узагальнити, да, всі ці, всі ці питання тому якщо зачитати для для всіх районів то це буде дуже ну дуже дуже багато да в принципі mm -hmm. тобто але всі сходяться в тому що всі б хотіли більше спілкуватися з владою тому ми створюємо якомога більше майданчиків, інструментів для цього. Всі б хотіли більше, скажімо, бути залученими до процесів, бо до процесів вироблення рішень і їх реалізації київською міською владою. Да от Це такі загальні. Ну і я ж я кажу, які конкретні кейси, це, це і збільшення громадських вбиралень, і, і, і рівень безпеки, щоб був вищий, і боротьба боротьба і стихійною торгівлею, тобто для того, щоб обличчя місць, міста зробити кращим от і багато багато таких от конкретних кейсів конкретних питань, пане Романе. От тільки ну вчора ми обговорювали також в рамках програми Київголос, інклюзивність, взагалі, яку яка от тільки підіймалася, підіймалося це питання на засіданні Київради От тут що цікаво, ми прийшли вчора з одним із депутатів до цікавого висновку. Зараз, коли у нас йде, ну наприклад, по районне обговорення Рення якихось проблем району, давайте вирішимо оце Давайте зробимо парк, зелену зону, новий шкільний спортивний зал, щось таке. Ми забуваємо про меншість. В нас є меншість, яка потребує уваги. Це люди з особливими потребами, це люди, для яких потрібні пандуси, для яких потрібні спецустанови. Здебільшого, от ми, як все ж таки, пострадянське суспільство, ми не часто задумуємося над тим, наскільки важко людям з інвалідністю жити кожного дня у місті Києві не супер воно пристосову. Для людей з інвалідністю. Я знаю, що Київрада намагається зробити для цього все. Утім, от цікаво, як взагалі наскільки такі питання можуть бути підняті на форумі? Наскільки взагалі їх будуть обговорювати? Наскільки часто до них звертаються і про них говорять? Я вам дуже дякую за це питання. Я якраз тільки хотів про це сказати: в семи із десяти районах це питання звучало угу. питання. От два питання, про яких я хотів зараз сказати: це питання покращення дитячих майданчиків, локацій, от або оновлення, або ну оновлення старих, або щоб з'являлися нові локації, і питання доступності, питання доступності інфраструктури в цілому. Звучало у 7 з 10 районах, тому ми розуміємо, що і це це питання підіймали не люди з інвалідністю, а це питання підіймали просто активна громада, активна спільнота яка розуміє, райони, яка розуміє проблематику цього питання, тому що ну на жаль, дійсно питання дуже актуальне, і багато місць у нас і на сьогоднішній день ще є важко доступними для людей з інвалідністю. Ну тобто, все ж таки, можна сказати, що громада громада дбає про громадянську розуміє так і піднімає це питання дуже активно. Це прекрасно. Можемо порадіти за київську громаду, яка є настільки соціально відповідальною. А скажіть, будь ласка, про результати? От, наприклад, знаю про ці форуми, знаю про буденні питання, але чи є вже результати, якими може похвалитися вже спільна робота, комунікація влади та громадян? Я вам дякую за це питання. Це питання, мабуть, яким ну постійно цим форумам дорікають. Да що от е, витратили кошти для того, щоб посиділи каву, попили з, з громадськістю, да, і цим все завершилося. Хоча, якщо влада вийшла і каву попила за з громадськістю, я вважаю, це вже перемога. Коли угу. влада вийшла із своїх кабінетів і сіла за е, круглий стіл з громадськістю випити каву і неформально поспілкуватися. Це вже перемога. Ну е, ми не, не в багатьох випадках і не в багатьох містах таке бачимо. Е, от але окрім того, що ми не формально поспілкувалися, напрацьовані реальні кейси ну мають своє конкретне втілення. От, наприклад, ну цього року ще рано говорити про конкретне втілення, тому що ми щойно завершили районні форуми. Ми зібрали пропозиції. Ми е, направили з цими про по районах. Ми направили листи на всі районні адміністрації з тими пропозиціями, які були найбільше зустрічалися на районних форумах, з проханням звернути на це увагу. І ну забезпечити виконання тих чи інших питань, які поставила громада перед владою, от і ми розділили питання, які в компетенції районних адміністрацій, і ті, які в компетенції структурних підрозділів київської міської влади, і ті, які в компетенції районів відправили на районні адміністрації, а міські ми відповідно. Зараз готуємо листи на міські комунальні підприємства, які є балансу отримуючи тих чи інших об'єктів, і на відповідні департаменти на розпорядники бюджетних коштів, які будуть планувати зараз програму економічного соціального розвитку на наступний рік, для того, щоб врахували ті чи інші потреби. От по конкретні кейси можна говорити, наприклад, якщо брати форум минулого року. У нас минулого року були жорсткі карантинні обмеження. Ми проводили форум в онлайн, онлайн режимістю, да. от до речі, спільно в партнерстві з телеканалом Київ ми проводили цей форум телеканал Київ забезпечував пряму, пряму трансляцію. Цю форуму ми у вигляді панельної дискусії проводили, тому що іншого формату нереально не було. Запрошували спікерів. Ми обговорили дуже п'ять панелей у нас таких потужних були. от До речі, до нас доєдналася рекордна кількість в онлайні, тому що всі скучили за якимись заходами і всі по можливості доєднувалися до форуму чотири Тисячі людей доєдналися до наших форумів. Нічого П'яти панели. Клас так, це ну офлайн. Звісно, за ну так таку кількість враховуючи офлайн... на те, що активна громада в кожному районі це сотні людей. Я особисто знаю так. про громаду Сокорків. Там 6,5 тисяч людей взагалі громада, але активних ну людей 20-30. А ну, тут 4 тисячі. в дарниці взагалі дуже активна громадськість. Да дарницький uh -huh. район він район молодий. Там ну дуже дуже багато молодих. Активних людей там ну тому 4 тисячі це дуже багато. Ну це класно дуже активна громадськість uh -huh. в Данецькому районі. Але от бачите, що ну в цілому місті Київ, Київ, флагман в цьому uh -huh. все починається. Ті місто, де все починається, що говорити, да слоган говорить сам за себе. Тобто, всі всі революції, абсолютно, все, це Київ, це такий нерв нашого суспільства. Він який реагує моментально на якусь подію, на якусь несправедливість чи навпаки на якусь приємну новину, тому. Тому, і звісно, що громадянське суспільство найрозвиненіше в місті Києві є флагманом всіх змін, всіх ф -ф -ф форматів, форм і про прогресивних надбань. Хочу сказати, що, наприклад, по конкретним кейсам, да, от у нас була панель відкриті громадські простори територія нових можливостей, і за результатом напрацювання, ми побачили, який був фідбек, яка була потреба, як громадяни хотіли бачити ці відкриті простори і те. Що громада дуже потужно підтримала таку ініціативу, ми після форумів провели за цей рік колосальну роботу. Ми відкрили хаб в Оболонському районі, який є. На мою особисту думку, зразковим, от всі, mm -hmm. хто не був, я всіх запрошую на оболонський проспект 22 А просто побачити, який створений громадський простір, який абсолютно на безкоштовній основі відкритий для всіх лідерів інститутів громадянського суспільства для того, щоб пров проводити свої заходи або долучатися до тих заходів, які, які там проводять департамент суспільної комунікації, так і центр комунікації ми. Провели ряд перемовин. Я хочу сказати, що настільки приємно, що коли ми відкрили оболонський хаб, коли побачили і представники депутатського корпусу, представники районних адміністрацій і представники громади, що це, що це таке, да? як це може працювати. До у нас з'явилось дуже багато партнерів, спільно з якими ми вже знайшли приміщення в Голосіївському районі, в Дніпровському районі, в Солом'янському районі. Тобто, причому там, де самі представники депутатського корпусу з районами з громадськістю прийшли, кажуть, от у нас є приміщення, давайте спільно робити хаб. І я вважаю це нашою великою перемогою на сьогоднішній день. Що от завдяки тому, що так було актуалізовано, представлено на форумі, де 4 тисячі активних представників громадськості. Долучилися, обговорили, надали свої пропозиції і підтримали одноголосно нашу ініціативу щодо створення таких відкритих громадських просторів. І приємно, що районні ком'юніті ну підтримали активно виступили. І от на сьогоднішній день ми маємо вже в принципі куди, куди рухатися, де розвиватися. от от маємо конкретні. І от і ну в принципі ми знайшли також ще приміщення і в свя... ну, це ми самі знайшли да, В Святошинському районі міста. Тому нам є куди розвиватися У нас ми прекрасно розуміємо в рамках того фінансування, яке буде, ми будемо відкривати нові нові громадські простори. Що стосується також у нас панель була громадянське суспільство в умовах пандемії COVID-19 у нас взагалі весь форум минулого року називався взаємодії у час викликів. Ми шукали нові формати. Обговорювали ту проблематику, яка виникла. От саме в цій панелі ми обговорювали, як нам жити, як нам забезпечувати комунікацію в умовах пандемії ковід-19. І до чого прийшли ці? Прийшли до того, що ми написали ряд рекомендацій для представників і до Київської міської ради, до представників районних адміністрацій, до представників структурних підрозділів Київської міської державної адміністрації, для того, щоб якомога більше. Заході, якомога більше передбачили в, ну, в положеннях про ті чи інші конкурси, про ті чи інші комісії, і так далі, щоб їх проводити в онлайн форматі. І департамент Суспільних Комунікацій тут також. Ну, якщо вже ми піднімаємо цю тематику, ми не мали права не бути пілотними в цьому питанні. І ми також забезпечили цього року також на виконання тих ну тих е, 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 зобов'язань, які ми прийняли на форумі на виклик е, і на запит громади. Ми е, в, в онлайн перевели практично усі от конкурс по органам самоорганізації населення. засідання конкурсних комісій по інститутам громадянського суспільства, от навіть. Ініціативна група по формуванню громадської ради в онлайн форматі засідає. Тобто, ми на власному прикладі показуємо, як це може бути, як це може бути ефективно, як це може бути практично реалізовано. У нас повідомлення на Viber є. Пані Тома написала, чи є такий хаб в Святошинському районі, і де якщо є. Такого хабу в Святошинському районі на даний момент на жаль немає, але ми над цим працюємо. Ми спільно з нашими колегами з міста знайшли приміщення. Зараз проходимо формальний процес передачі цього приміщення на баланс центру комунікації і подаємо нову програму до Київської міської ради з врахуванням ну, фінансування, щоб в цьому приміщенні облаштувати хаб для Святошинської активної громади. Пане Романе, не можу обійти. Все ж таки, знаєте, є як це сказати, є люди, які працюють, є частина громадянського суспільства, яка за будь-яких ситуацій не буде любити київську владу і буде з нею якось не і опанувати. От і тут цікаво, тут цікаво, як ви з ними комунікуєте, чи є з ними якась комунікація, як ви намагаєтесь достукатися до них і пояснити свою позицію. Я хочу сказати, що ми комунікуємо ну, абсолютно з усіма. Це, це, це наше завдання. Да? Ну, в принципі, київська міська влада ну, ніколи не буде. Ну, принцип, не тільки київська міська влада, будь-будь-навіть будь, будь, хто з нас не, ну, не буде по життю подобатися всім. Угу. І будь-яке рішення, яке приймається, навіть якщо воно ну, з першого погляду найефективніше, найконструктивніше, все одно знайдуться люди. Ну, що таке демократія? Да? Демократія це коли приймається Має рішення, яке задовольняє більшість. Але якщо задовольняє більшість, то значить є десь і меншість, mm -hmm. тобто головне, щоб це рішення задов... ну, задовольняло абсолютно більшість представників територіальної громади. Ну, от в цьому і є демократія, якщо вона правильна, якщо вона дійсно грецька модель, так як вона зародила за, за демократію, то це врахування інтересів більшості, абсолютно більшості громади, які проживають на даній території прийняття рішень. Ті, хто ну не це що є такі люди, які не задоволені, це прекрасно. Це прекрасно, тому що вони допомагають нам стати кращими, коли вони критикують певні ініціативи, певні проєкти. Це дає нам змогу задуматися. Можливо, дійсно щось можна покращити. Можливо, дійсно ми щось робимо неправильно. І аналізуючи, ми ну розуміємо, якщо ця критика конструктивна, якщо ця критика під підґрунтям має конкретні пропозиції, люди готові притискати. Ну, у вас все погано. Да. Якщо це критика, у вас все погано, то ну ми не бачимо ну, якби, сенсу, сенсу витрачати так. час да, для того, щоб коли людина говорить, я вважаю, що ви тут не праві. Сідайте, давайте переговоримо. В чому не праві. От ми вважаємо, що це отак можна було зробити краще. Ви бачите, як це можна було краще? Так бачимо, ось наші пропозиції, Прекрасно. І е, такі пропозиції ми однозначно, якщо це стосується, наприклад, діяльності департаменту суспільної комунікації розвитку громадянських. Суспільства, ми їх у себе обов'язково на 100% приймаємо і втілюємо в життя. Якщо це стосується питання якихось наших колег, наших інших структурних підрозділів інших департаментів чи комунальних підприємств, ми обов'язково або надсилаємо лист з пропозиціями врахувати, або навіть організовуємо круглі столи на цю тематику, де запрошуємо цих представників громадськості і наших колег для спільного вироблення найефективнішого рішення. Ну але ж ви розумієте, що безліч є і політизованих критик. Критиканів я їх назвав би тому, що це їх робота критикувати і знаходити зраду навіть в тому, де її немає. Я не хочу озвучувати імена прізвища. Я дуже люблю просто тему фейків, тему розповсюдження. Там і представники колишньої столичної влади зараз дуже активно це роблять. І як з цими боротися, а ви знаєте, це невід'ємний процес демократичного суспільства, є невід'ємна ознака демократичного суспільства. Да? Коли, як говорив Макіавелі, да, що десь корупція це темна сторона влади, да? то от такі прояви це темна сторона громадянського суспільства. Це тінь. Не може об'єкт не відбрасувати ніякої тіні абсолютно. Да? І от саме політизованість, і коли певні інститути громадянського суспільства стають політичними інструментами заангажованими, які виконують політичні завдання? Оце якраз є та тінь громадянського суспільства, яка, яка також є, на жаль, ну невід'ємною складовою демократичного суспільства і демократичного шляху розвитку. У нас дві хвилинки до кінця ефіру лишається. Якщо можна коротко, що далі я правильно розумію, що на цьому форуму завершено, чи все ж таки буде продовження? Однозначно буде продовження. Ми в цьому питанні не будемо а, зупинятися. У нас а, цього року, от, в кінці осені, буде п'ятий ювілейний форум розвитку громадянського суспільства, про що ми а, дамо ще інформацію. Ми анонсуємо його, запрошуємо всіх небайдужих до нього долучатися. От. І а, хочу сказати, що ми будемо. Розвивати формати, знаходити нові. Ми будемо ми готові до пропозиції по тематикам. Які, якщо, будь ласка, надсилайте нас до департаменту Суспільної комунікації, до центру комунікації, тематики ви хотіли на цих форумах розглянути. Ми готові. Якщо буде багато пропозицій на одну ту саму тематику, ми готові також навіть змінити ті тематики, які ми будемо планувати на вимогу громадянського суспільства. От тому, і я думаю, що однозначно ми цього року будемо продовжувати тематику молоді, тому що ми за це не сказали. Але по молоді, ми зараз дуже активно співпрацюємо з молодіжним середовищем. У Нас була по молоді молодь, як запорука успішного розвитку міста. Панель, і ми дуже багато що зробили. На виконання цієї панелі ми випустили методичні рекомендації по інструментам участі для молоді. Насправді ми їх проаналізували. Багато інструментів не мають вікового цензу. І сьогодні, вже сидячи за шкільною партією, школі можуть впливати на розвиток міста, можуть реалізовувати свої проекти або впливати на розвиток тих чи інших міських політик. От і ми на сьогоднішній день дуже активно молодь залучаємо до управління містом, до вироблення і прийняття рішень. Дякую вам, бажаємо вам всього найкращого і успіхів на вашому шляху. А зокрема, ми, як інформаційний майданчик, ми Завжди створені відкриті. для комунікації. Так. Тому, будь ласка, приходьте. Ми за залюбки і ефір телеканалу Київ. Будь ласка, для усіх комунікацій. Радіостанція Київ Києва Ось бачимо кілька повідомлень. наших слухачів. Деякі питання вже вам поставили. Ви їх на них вже дали відповіді. Зокрема. Пані Тома написала пані Аліна і е, дякуємо дуже. А, Ігор. Пан Ігор так само дуже написав. Дякуємо вам за активність. Е, теж, як мінімум, але комунікація є. Е, дякуємо. дякуємо. Нагадаю, вам. що директор департаменту суспільних комунікацій Роман Лелюк був гостем цієї години в нашій студії. Повтор цього ефіру. Дивіться на Ютуб каналі Київ ЕФМ, так само в ефірі телеканалу Київ. Ми завжди там нагадую, що у нас завжди є номер нашого на який ви можете надсилати свої повідомлення. Можливо, ви пропустили якусь частину напишіть нам на наш студійний Вайбер 098 009 98 98. Вам у приватні повідомлення на вайбер. Ми надійшмо повний перелік всіх програм, які вас зацікавили. Ну що ж, будемо завершувати? Будемо а? завершувати. Олег Борисов і Діма Білобров. Їдемо далі. Залишайтеся з Києвом. Київ.